все-таки відбулося значне виведення з обороту сінокосів і пазбищ. І от багато таких прикладів, і досить було конфліктних прикладів, коли розорювалися сінокоси, розорювалися пазбища. Я вважаю, що наша задача як органів влади практично продовжити ту роботу, щоб припинити. І взагалі, якщо факти, є факти, коли дійсно ці сінокоси і пасовища розорені незаконно, їх треба повернути назад саме в цю категорію земель. Це перше. Наступне. От сьогодні прозвучало питання стосовно кадрів. Да? От говорили, наскільки складно зараз підбирати кадри, і щоб для того, щоб функціонувала ферма. І саме застосування таких технологій дозволяє певним чином оптимізувати кількість кадрів, але дійсно ці кадри це повинно бути професійні, тому що така дорога техніка, яка ми сьогодні ми бачили на фермі, тобто повинні підбиратися люди, яким можна довірити це.